26 рік. Зима в Києві знову. Вчора ввечері падав сніг, і він був дуже інтенсивний, його нападало за вечір дуже-дуже багато. Сьогодні вранці теж сніг продовжував падати. Нападало дуже багато снігу, друзі. Дуже багато. Знову доріжок нема, все заметено снігом і -8 у Києві зараз. Оце таке 16 лютого. А ми вже думали, що весна приходить. І біологічно вже, знаєте, організм відчував весну. От на вихідних оцих. Ну, а зараз холодюка. Знову зима. Ось така зима повернулася в Київ. Ви бачите, машини засніжені, дороги засніжені. Ось така зима. Ой, скільки снігу насипало, мама мія. Генератори ревуть. Значить, на тій стороні немає світла. Зима повернулася. -8 і дуже-дуже сніжно. Засипало доріжки, знову пройти не можна. А сьогодні в нас що? 16 лютого. Єднаємося, братаємося в товариство чесне. Хай братерством, щирими трудами Вкраїна воскресне. Іван Франко. День єднання. 16 лютого. На кухні в мене 19 сьогодні. Ну, це вже добре. Це вже добре. Друзі, 16 лютого, якщо хочете, я з вами поділюся своїми думками і своїм життям. Ось сьогодні 16 лютого, да, і День єднання. Я запам'ятала цей день лише один раз в своєму житті. Це був 22-й рік. І чим ближче 24 лютого, тим яскравіше зараз спливають спогади тих днів. Отак, повернула трішки. Спогади тих днів настільки яскраво стоять перед очима, що мені здається, що це було вчора. Зараз 26-й рік. Я переношуся з вами в 22-й рік, 16 лютого. Там вчора в мене був коментар, а де ви працюєте, а ким ви працюєте. Друзі, ну це ж не секрет. Я працюю викладачем, я працюю в освіті, я працюю вже дуже довго, 40 плюс років, не буду казати, який плюс. Я працюю довго. Для мене важливо зберегти в пам'яті, та воно само збереглося, причому так, що навіки. Ну, от дивіться, 22-й рік, 16 лютого, я з своїми учнями роблю флешмоб, ми співаємо гімн, ми тримаємо прапори в руках, в школі активіті, і нас збирають на нараду. Лейтмотив наради був такий, що війна не почнеться, все буде добре. Я листала Інстаграм і побачила, що саме в ці дні, тоді в 22-му році, я в Інстаграмі написала, що Київ покидають провідні посольства країн Америка, Велика Британія і т.д. і т.п. Посольства покидали Київ уже в ті дні. Ну, а у нас путівочка. Це, знаєте, вчора про Болгарію тут полеміка така розвернулася у мене на каналі. Люди писали і писали не зовсім хороші коментарі. Там одну красавицю я заблокувала. Ну, не в тому справа. А справа в тому, що ми тоді, 19 лютого, відлітали в Дубай. Я, Микола і Мар'яна. Ми відлітали в Дубай.
на такій хвилі, що от ми з Колею не вірили взагалі, що буде війна. Ми на такій хвилі, що нічого не буде, ми відлітаємо, тиждень побудемо в Дубаї, насолодимося Дубаєм і повернемося в Україну. Не так сталося, як гадалося. Виїздили з дому на тиждень, а приїхали додому через 2 місяці. Через 2 місяці вилітали із нормальної України, мирної, тихої, а прилетіли в воєнну Україну, в воєнний Київ. Для мене ці дні мають величезне емоційне навантаження і смисли. Сьогодні все всплило в пам'яті, і я пригадую ті дні, наче не було цих 4 років. Друзі, саме ті дні 22-го року я дуже-дуже пам'ятаю. Це був такий удар. Психіка не витримувала, голова не витримувала. Це було таке потрясіння. Це я шукаю той шортс. Це був перший шортс у мене на каналі. Ні, другий. Дорогие друзья, дорогие подписчики, я со своей семьей нахожусь в Дубае и очень переживаю ситуацию, которая происходит в Украине. Моя родина плачет. И плачу я. Только что встретили в супермаркете в Дубае наших киевлян. Они должны были сегодня уезжать. И самолет их не забрал. Мы застряли в Дубае. Никому не нужны. Туроператор не выходит с нами на связь. Украина, крепись. Мы тебя любим. И мы скоро будем на родине. У всіх українців це було таке потрясіння. Ви знаєте, і тому, коли ви зараз у мене запитуєте, як я ставлюся до подій з Гераскевичем, то я хочу сказати, що я повністю на його боці. Я взагалі не розумію МОК, Міжнародний олімпійський комітет. А з іншого боку, я дуже добре їх розумію. Тому що під час війни за ці 4 роки ми бачили Болгарію, яка толерантна до Росії. Ми бачили інші нюанси. Це можна дуже багато розповідати на каналі. І ця толерантність звичайного українця вбиває. Ти розумієш, що тебе не бачать. Твою біду, твою війну вони там не бачать. Тому я розумію, чому він подався до суду. Ці всі мотиви я розумію. І я повністю на боці цього спортсмена. Ви знаєте, про що йде мова, про шолом пам'яті. Це має місце бути. Пам'ять, вона незнищенна. І вона буде, і у кожного із нас своя пам'ять. Пам'ять сучасності, цих днів сучасних, і пам'ять тоді, тих днів, 22 рік, 24 лютого. Ось наближається в лютому ця дата, і, знаєте, аж серце завмирає. Ти згадуєш все і згадуєш, яким ти був тоді. Це було серце переповнене сльозами. А вчора у мене на каналі такий випадок був. Ми ж з Колею вам дали відео вчора, там, де ми і на коментарі відповідали, і от про Болгарію, що нашу думку ми висловили. І що ви думаєте? Я ж на каналі вже випускала відео, що я не вірю в щирість деяких глядачів, що сьогодні вони співають тобі діфірамби, а завтра
вони пішлють тебе туди. І от вчора так сталося з польською коментаторшою. Данута була така жінка, я її заблокувала. Ну, і вона завжди на каналі писала дуже хороші коментарі. А це після того, як ми з Колею висловилися про Болгарію, вона написала досить такий обідний коментар. І в кінці цього коментаря вона написала: «Ваш блог для місцевих». Ну, а ти ж з Польщі мене дивилася. Ти з Польщі мене дивилася, коментувала, а тепер уже блог для місцевих, тому що місцевим не сподобалася Болгарія, яка вам подобається. Так я на каналі висловлюю свої думки. Я маю на це право, да? Свої думки. Я ще вчора і підкреслила, що це наші думки. Вони можуть не співпадати, да? З загалом. От, що я хочу вам сказати, друзі? Я розумію, що коментаторам, всім глядачам не вгодиш. Але, друзі, якщо от Данута, да, писала завжди, ну, такі дифірамби, і пише вчора в коментарі, тут, типа, зібралися підлабузники, всі про Болгарію пишуть погано. Ні, просто українці пишуть свою думку про те чи інше. А вам в Європі здається, що ми росіяни. Вам так і здається на сьогоднішній день, що ми росіяни. Ви не хочете приймати нашу ідентичність. Так? Ви не хочете приймати в Європі нашу ідентичність. І пише: цей блог для місцевих, тобто для українців. А ти ж мене дивилася з Польщі, я передаю привіт, Дануто. Якщо ти дивишся і не можеш тепер вже нічого написати, це твої проблеми. Я не розумію ніколи в людських стосунках флюгерства. Я сама людина дуже постійна, і я не люблю флюгерства. Ну, відійди від каналу, не пиши нічого, якщо ти змінила свою думку. Блог для місцевих, ок. В мене творча студія показує, які країни мене дивляться. Але справа в тому, що це не VPN, як деякі мені писали. Там замедляється YouTube, Telegram, там все замедляється. І не думайте, що та сторона дуже хоче нас дивитися, україномовних блогерів. Ні, вони не дивляться. Деякі з них до сих пір вважають, що українська мова – це фольклор російського народу, що це, мабуть, малоросійська мова, чи ми Малоросія, чи ми частина імперії. Вони до сих пір так і вважають. Тобто вони не прийняли ту даність, що наша країна самостійна, незалежна держава, що тут своя мова, свої звичаї, обряди, менталітет. І не тільки вони, а Європа. От вам досвід з польською коментаторшою. Так що, друзі, є над чим подумати в цьому сучасному світі. Ви знаєте, да, ці дні для мене дуже важкі, тому що в мене в пам'яті вспливають люди, які були тоді в Києві і прийняли війну на себе. Я можу собі уявити, що з ними взагалі теж, яка у них пам'ять і що вони пам'ятають. Розумієте, це фільми знімати. Я зараз дивлюсь, до речі, декілька художніх фільмів. Ми з Колею дивимося про війну, про початок війни. Ну, такі сюжети ми обираємо. І воно так, знаєте, якось ранить душу дуже. Ти переживаєш це все заново, і емоції твої настільки яскраві. Може, це для здоров'я недобре вже в нашому віці таке дивитися, не знаю. Тому що ти переживаєш, да? Емпатія дуже розвинена, і ти переживаєш цьому всьому, і важко. Скалити зуби, ходити і робити вигляд, що ти оптимістка і нічого не відбувається. Ну, такого не буде у мене на каналі. Я завжди буду говорити правду і те, що я думаю. Ось так, друзі.
Обстановка в Києві. Зараз -8. Вчора ввечері сипав сніг. Вранці він падав і падав і падав. Всю ніч, мені здається, він падав. Намело знову величезні отакі гори із снігу. Знову воно не розчищено, його треба все розчищати. Хотіла сьогодні піти через парк, познімати в парку, а потім думаю, ну ціною якою? Там же не пройдеш. Сніг не встигають чистити. Дивлюсь на трамвайні колії, їх теж уже розчистили в який раз. Трамваї ж не ходять. Просто розчищають і все. А воно ж уже підтануло. І на вихідні уже подих весни був. Уже ти відчував подих весни, а воно почалося знову ця зима. Уже не називаю зимовою казкою. Так воно гарно, всі дерева засипані. І так красиво на деревах лежить сніг. І так красиво він скрізь лежить. Але його вже не хочеться. І зими цієї вже не хочеться, друзі. От. Ну, транспорт нормально ходить, автобус за автобусом їде. Це ж замість трамваїв дали ці автобуси. Вони їдуть і їдуть. Тобто, ну, транспорт ходить, в магазинах все є. Частина Києва без опалення, але майже всі без гарячої води. Ну, життя продовжується. Життя продовжується. Я вдячна за коментарі. Та мені не треба, щоб ви мені оди співали. А що, Даніту так розстроїло, пише тут підлабузники. Ну, шановна, а зрозумійте, люди пишуть від душі, від щирого серця. Я нікого не заставляю писати мені дифірамби. А навіщо мені це треба? Просто люди мені пишуть. Я пишу дякую. Деякі блогери не відповідають, а я намагаюсь всім відповісти. Може, я не права, може, це сприймається якось інакше людьми. Ну, я всім, хоча б одне слово дякую, я пишу завжди. От. Намагаюся так із своїм глядачем вибудовувати комунікацію. Ну, повинна ж бути комунікація на каналі, правильно? От. Мене ж от Єлена запрошує в Одеську область. Інші глядачі мене запрошують в Карпати. Приїздіть, безкоштовно поживіть, відпочиньте. Ну, це не до Аріни. Я не можу поїхати безкоштовно відпочити зараз. Я б поїхала, а чому б ні? Але, ну, я не можу, тому що, ну, ви знаєте, що в мене є обов'язки, в мене є робота, в мене є те, в мене є все. От, і виходить, що я десь там, на підкорці, я вже мріями в літі. Я літо чекаю, літо. Я вже в літі 2026. Яким воно буде, я не знаю. Але мені радісно від того, що я нічого не бронюю, нічого не роблю, взагалі нічого. От і все. Буде цікавість до мого каналу, не буде. Друзі, чи мої глядачі люблять тільки подорожі? Подивимось, як буде. Семен, не м'явкай. Люблю домашні години. Як я люблю домашні години. Ось така у нас сьогодні розмова. Дні наповнені пам'яттю. І воно так яскраво спливає, це все. Що ми тільки пережили тоді, в тому 22-му році? Невже в нашому житті не буде ніяких перемін? Невже ця війна ще надовго? Пишіть коментарі. Да. Ну, добре, дорогі мої. Па-па і до зустрічі на каналі.